Добрий вечір, в ефірі програма «Крапки над і» в студії працює Марія Савицька. І, як завжди, на початку наш традиційний калейдоскоп, в якому стисло про головні події тижня, що минає. Понеділок, 16 січня. Цього дня під час засідання виконавчого комітету Миколаївської міської ради розглянули питання про встановлення поведінкових тарифів. Востаннє тарифи коригувалися в 2009 році. Голова постійної депутатської комісії Миколаївської міської ради з питань житлово-комунального господарства Олександр Рєпін, представляючи проект рішення, зауважив: ця проблема виникла через політиків, які не наважувалися щорічно підвищувати тариф паралельно з об'єктивно мінливою вартістю складових – зарплата працівників ЖЕКів, вартість електроенергії, вивезення сміття тощо. В Очакові працює соціальний магазин, де місцеві жителі можуть купувати харчові продукти першої необхідності значно дешевше, ніж на ринку. Це поки що перший та єдиний подібний заклад на Миколаївщині. Ініціатором відкриття стала міська влада. В магазині реалізується близько 20 найменувань харчових продуктів за закупівельними цінами, тобто на 20% дешевше, ніж на прилавках звичайних магазинів. Чи є у Миколаєві кращий вертеп, з'ясовували на огляді, який відбувся у Миколаївському будинку вчителя вже в 20-те на Різдвяні свята. 10 колективів миколаївських шкіл разом зі своїми керівниками демонстрували вистави. Вівторок, 17 січня. Керівники області та міста Олексій Савченко та Олександр Сінкевич виступили на відкритті їдальні 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Виступили у прямому сенсі. Голова облдержадміністрації прийняв естафету у Push-Up Challenge. До нього приєднались всі бажаючі, які виконали вправу з віджимання по 22 рази. На Миколаївщині на базі амбулаторії сімейної медицини запрацювала перша в області сольова печера, яка тепер доступна жителям Галицинівської громади. Відкриття сольової кімнати стало можливим завдяки спонсорській допомозі і депутатам місцевої та обласної ради. Облаштування обійшлось у 180 тисяч гривень, і вже з першого дня роботи медики закладу готові приймати на оздоровлення. Середа, 18 січня. Яскрава сцена театру, вишукані костюми артистів, гучні пісні, веселі танці, дотепні жарти. Так привітав з днем народження Чорноморський національний університет імені Петра Могили Академічний український театр драми та музичної комедії. Найбільшим досягненням для університету в 2016-му стало отримання статусу національного. Заклад включає у себе 7 факультетів, а також інститути державного управління та післядипломної освіти. Концепція нової української школи починається з сьогоднішніх студентів, які незабаром стануть біля дошки і навчатимуть школярів. Питання реформи загальноосвітньої школи обговорювали цього дня за круглим столом в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського. На реформування середньої освіти вже давно чекають і вчителі, і учні, і батьки. До обговорення концепції долучились студенти філологічного факультету, які на практиці вже спробували себе в якості вчителів-мовників. Президент України Петро Порошенко підписав указ про вручення орденів мати-героїні 14 жителька Миколаївської області. Нагороди вже знайшли своїх власниць. В адміністрації Заводського району вручали державні нагороди двом з них. Четвер, 19 січня. Після перерви поновили розгляд справи Миколи Романчука. На сьогодні триває дослідження відеоматеріалів та протоколів до них. Гучною заявою стало повідомлення підсудного про зникнення деяких речей після проведення обшуку. Останнє засідання розпочалось з повторного дослідження протоколу обшуку машини та вилучення коштів, які і стали причиною пред'явлення звинувачення. Претензії у захисту були традиційні. Протокол оформлено з порушенням законодавства. 19 січня традиційно відзначають водохреща. Цього дня всі охочі після святкової служби у церкві мали можливість змити гріхи у крижаній воді миколаївських річок. І таких було чимало. П'ятниця, 20 січня. В Миколаївському обласному центрі зайнятості відбулось засідання дискусійної платформи «Реформування служби зайнятості, проблемні питання та дискусійні опрацювання». За прогнозами фахівців, на ринку праці України найближчим часом очікується масове звільнення працівників, низький попит на робочу силу і нестача нових робочих місць. Як наслідок, це приведе до зростання безробіття, в першу чергу серед молоді. Поспілкуватися з улюбленим письменником, мабуть, бажає кожен. Так
У змогу мали й вихованці дитячих будинків сімейного типу. Діти зустрілися з письменницею Ангеліною Кріхелі, автор популярних дитячих інтерактивних казок «Знайда» та «Як кошеня правду шукало». Ангеліна зустрічається з маленькими читачами не вперше і обіцяє, що не востаннє. Письменниця спілкується, грає, малює разом з малечою та, звісно, дарує свої книжки. Субота, 21 січня. Пілотний проект Міністерства юстиції «Шлюб за добу» з перших днів запуску користується успіхом та набирає обертів. Сьогодні вже п'ята пара зареєструвала свій шлюб у Миколаївському міському палаці культури та урочистих подій. І ще сьогодні у багатьох країнах світу визначають День обіймів. Як з'явилося свято, які традиції і чи обіймалася наша знімальна група, розкажемо далі у випуску. А саме сьогодні, 22 січня, Україна відзначає День Соборності. У Миколаєві відбулась низка заходів, яких саме дізнавалися мої колеги Денис Костенко та Наталя Приходько. Зранку біля пам'ятника Тарасу Шевченка зібралися представники різних політичних сил, волонтери, небайдужі городяни. З якої нагоди ми зібралися сьогодні біля пам'ятника Шевченка? Це багато років назад, у 1919 році, на Софіївському майдані у Києві було зібрано народне віче. Там були представники Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки. І на цьому віче було прийнято рішення про створення єдиної незалежної соборної України. Саме тоді було прийнято рішення щодо єдиного жовто-блакитного прапору України як символу вільної соборної держави. Був також затверджений герб – тризуб на синьому фоні. І представники з УНР відмовлялися від свого герба, це був золотий лев на синьому фоні. І з цього часу утворилася незалежна українська соборна держава. Також приєдналися до цього акти з Луки і Закарпатська Україна. Після покладання квітів до пам'ятника видатному українському поету, громадському та політичному діячу, національному герою, учасники заходу пройшли до пам'ятника не менш відомого українця В'ячеслава Чорновола. На жаль, зараз у нас в державі дуже важке положення, але саме оце свято нас повинно єднати. Ми повинні пам'ятати, що ті помилки, які колись зробили наші лідери ще в ті часи, тільки в єдності наша сила. Одна єдина соборна Україна. Наймасовіше єднання українців з нагоди Дня Соборності відбулося в 1990 році. Тоді близько 3 мільйонів українців зібралися в живий ланцюг від Західної України до Софіївського майдану у Києві. Цього року в нашому місті із живим ланцюгом якось не склалось. Хочу закликати всіх людей, яким не байдужа доля нашої країни, якось долучатися до життя міста. І вже о 14-й на головній площі Миколаєва соборній почали збиратися містяни. У руках вони тримали плакати з надписами «Єдина Україна». Одяг прикрасили державною символікою. До свята соборності долучалися цілими родинами. Патріотичний флешмоб організував відомий миколаївський лікар та волонтер Дмитро Бачинський. Його прадід Лев Бачинський був віце-президентом ЗУНР та очолював делегацію тієї знаменної події 1919 року. Тому і на сьогодні сьогоднішні акції вирішили об'єднати миколаївців. Майже 300 містян взялися за руки та утворили живий тризуб. Це є підтвердження про те, що ми дійсно єдині в цілі збереження миру і добробуту нашої країни. Дякую всім, хто прийшов, долучився до цієї акції. Мені дуже приємно, що була така велика кількість людей, що було дуже багато української символіки, була радість, були усмішки на устах. Тому, відверто кажучи, я задоволений повністю. Я щаслива, тому що зібралися купа народу, купа людей. І я щаслива від того, що багато людей до цього дійства долучилося. І наостанок усі учасники патріотичного флешмобу виконали гімн України. Що ми, браття, козацького роду?
Наталя Приходько, Денис Костенко, Андрій Заворотній, Юрій Руденко. Крапки над «і». І зараз у нас в студії гостя Наталя Ніколаєнко, професор Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Доброго вечора, раді вітати вас на нашій студії. Пані Наталя, ну, хотілося б дізнатись трохи історії. Так, в матеріалах торкнулася історія, але ж зовсім трішечки від вас докладніше. Так, дійсно, сьогодні значна подія в історії України, в історії українського народу. Більш того, я хочу зазначити, що сьогодні подвійне свято. 22 січня 1918 року був прийнятий четвертий універсал УНР, яким було встановлено, що Україна є незалежною державою. Відкинуто було всі думки про федералізацію, про те, що ми маємо бути в складі Російської імперії. І рівно через рік був прийнятий 22 січня 1919 року акт Злуки, акт соборності між Західноукраїнською Народною Республікою і Українською Народною Республікою. Це значна подія 20-го століття для українського народу, для української нації в цілому. Це є твердженням того, що визвольні змагання українського народу втілилися ось цей великий документ. На жаль, це не втілилося в подальшому в життя через напади більшовицької Росії і Польщі, і сусідніх держав, громадянської війни. Але так чи інше, це одна із найважливіших віх в історії нашої держави. Це підтвердження того, що Україна єдина, що на початок 20-го століття в Україні була сформована українська нація, всі були сформовані ознаки української державності. Так, певним часом це все перервалося через нападки більшовицької Росії, але це знаменна віха в історії України. Скажіть, будь ласка, наскільки сьогодні це важливо, особливо, ну, враховуючи ті події, які сьогодні відбуваються в Україні? Розумієте, тут потрібно зазначити один такий єдиний момент. Україна не постала 25 років тому, вона не виникла десь із нічого. Українська державність налічує багато і багато років. Те, що не було втілені всі ці віхи державності, скажімо так професійно, українська державність переривалася на довгі періоди свого часу. Тому сьогодні є пропозиції від фахівців про святкування української державності деякими етапами і перше у нас грудня як день референдуму, так? І 24 серпня як прийняття акту незалежності. Це, мабуть, все-таки свідчить про поновлення державності. А от саме 18 і 19 рік – це саме є роками проголошення незалежності. В світлі сучасних історичних подій, в світлі сучасної розвитку нашої держави ця подія дійсно є епохальною. Якщо дивитися на історію України, то можна сказати, що вона там не тільки трагічна була, да, як звикли весь час і фахівці, і пересічні громадяни сприймати, але тут потрібно зазначити, що частина, великий пласт історії України була просто вкрадена нашою сусідньою державою Росією і крадеться до цих пір, тому тут роль має відіграти і фахова підготовка фахівців, і державні інститути, тому що нас весь час забирали в полон руського миру, і до цих пір це буде відбуватися, поки Україна не стане на ноги як міцна європейська держава. Тому значення цієї події на сьогодні досить велике, і зрозуміло, що і громадяни, і держава, і всі небайдужі свідомі громадяни України мають усвідомити одне, що ми творимо цю історію, ми є джерелом влади в нашій країні, і тому сьогодні говорити про те, що це щось там було далеко, 100 років тому, по тому, це абсолютно значення не має. Це епохальні віхи нашого розвитку, нашого становлення. Без цього, без минулого, сьогодення нашого сьогодні просто не було. Ну, ви кажете про те, що сусіди традиційно вкрадали у нас частину нашої історії, а наші українські історики на сьогодні працюють над відновленням, скажімо так, історичної справедливості. Ну, сьогодні українська історична думка значний пласт підняла історичної правди, відкриті архіви в зв'язку з тим, що відбулися процеси декомунізації, десоветізації, прийняті ці 4 закони, які були в минулому році прийняті. Це значно покращило роботу істориків. Навіть з огляду на те, що завжди південь України оцінювався як проросійський, так традиційно казали, що тут взагалі не було українських налаштованих
громадян. Якщо піднімати архіви, то ми дивимося, що Миколаївська міська дума в 17-му році прийняла рішення про те, що вона всі свої законні акти буде согласовувати із Українською Народною Республікою, з Українською Народною Радою. Якщо ми дивимося, наприклад, на розвиток того ж самого міста Первомайська, чи Єланця, чи Нового Буга, там були створені ради, які зразу підтримали універсали Української Народної Ради. Тобто говорити про суцільну русифікацію півдня України не приходиться. Так, звичайно. Все-таки теж це був такий елемент пропаганди, ну, наскільки я розумію. Так? Справа в тому, що українська історія була вплітена в косу таку російської історії саме тільки з метою пропаганди. Прищіплення меншовартості, прищіплення приниження мови, нації, а отже і з розрахунку на те, що, ну, якщо у вас нема мови, нема державності, ну, взагалі вас не існує, ну, навіщо ви потрібні? Вливайтеся там в ряди «Русского міра» і вперед із пісні. Скажіть, будь ласка, ну, зараз ви сказали про роботу науковця. Чи сприймає молодь сьогодні належним чином своє історичне минуле? Ну, ви як викладач молодь у вищій сприймає школі позитивно всі ці явища. Більш того, я повинна сказати, що молодь сьогодні є рушійною силою саме зрушень цих історичних. Молоді історики займаються відновленням пам'яті історичної і про голодомори, і про визвольні змагання української нації. Ось нещодавно я дивилася звіт Інституту соціології, де було оприлюднено, що більше 80% громадян України позитивно сприймають державну незалежність України. Тобто там не бралися демографічні зрізи, але в цілому ми бачимо, що велика чисельність громадян позитивно сприймає. Ну, молодь доказала, мені здається, на Євромайдані, за який вона шлях розвитку і що вона сприймає. Вона сприймає європейські цінності, вона сприймає Україну Європою, це є нормально. І в цьому, ну, скажімо так, ми бачимо певний позитив, не просто позитив, в цьому ми бачимо запоруку того, що Україна не зійде з цього шляху. Ще у мене таке питання. Ну, зазвичай, якщо ми говоримо про незалежність України, якісь державні такі свята пов'язані з цим, то, ну, власне, День Незалежності, День Конституції, а День Соборності, як ми сьогодні подивилися, ну, на флешмоб зібралось так багато людей, а до пам'ятника Тарасу Шевченку, ну, прийшло не так вже й багато людей. З чим ви це пов'язуєте? І як вважаєте, чи варто подібні свята відзначати, ну, якось масштабніше і на державному рівні? Ну, так, я спочатку свого виступу зазначила, що потрібно ці свята відзначати на державницькому рівні, потрібно популяризувати, роз'яснювати не тільки молоді, а й всім небайдужим громадянам про значення цього свята. Я згадую часи, коли Народний рух цим активно займався і взяв на себе роль держави в цьому плані, живий ланцюг і поїздки на Західну Україну, і приїзд сюди жителів, і молоді, в тому числі Західної України. Держава, державні структури, адміністрація має популяризувати ці свята. Також до цього мають долучитися громадські, політичні організації, університети, інститути, школи. Сьогодні роль цього свята трішечки зменшилася на фоні цих трагічних подій, але я думаю, що попереду у нас велика робота в цьому плані з популяризацією, з підтвердженням того, що це дійсно були значні віхи події в історії нашої держави. Тут роль значна державних інститутів, які сьогодні, ну, так як сказала, слабко працюють в цьому напрямі. А як ставляться до своєї історії в інших країнах? От ми до ефіру ми з вами спілкувалися, і ви так торкнулися певним чином. Там кожна віха – це велике свято національне. Прибалти святкують відновлення державності в 90-му році, також святкують те, що відбулося у них в 30-х роках. Тобто декілька раз вони святкують незалежність, але мається на увазі поновлення незалежності, повна незалежність, тому що теж у наших сусідів трагічні сторінки історії, так же само поляки святкують. І трагічний момент, коли зайшли радянські війська, і коли німецькі війська також полонили Польщу, потім відновлення незалежності, тобто декілька етапів. Тоді, здається, розумієте, повноцінним оцей ланцюг історичний. А так отримується, що Україна наша 25 років має всього-навсього життєвого такого державницького шляху, а до цього України не було. Має бути відновлення всіх ланцюгів історичної пам'яті. Тоді ми зможемо себе відчути
бути справжньою нацією, європейською, цивілізованою. Ну що ж, будемо сподіватися, що саме так і буде в Україні. Я дякую за те, що завітали до студії. Дякую за цікаву розмову. Ну, а ми продовжуємо. Красень Донецький аеропорт імені Сергія Прокоф'єва був реконструйований до проведення в Україні Євро-2012. Призупинив обслуговування рейсів у травні 14-го, коли терористи так званої ДНР його захопили. Та остаточно припинив роботу на початку червня того ж року. Аеропорт був вщент зруйновано впродовж 242 днів, коли на його території тривали бої. І став меморіалом для сотень загиблих, пам'ятником мужності, професіоналізму та відданості своєї країни, тих, хто вижив і з гідністю захищав литовище. Донецький аеропорт часи активних боїв там часто ставав предметом маніпуляцій російських ЗМІ. Чи не кожного дня вони повідомляли, що литовище повністю під контролем бойовиків, а українська армія несе колосальні втрати. Насправді було навпаки. Так, українських військових там полягло багато, але не порівняти з втратами ворога. За неймовірну живучість та вміння воювати терористи назвали українців, які обороняли аеропорт, кіборгами. І наші хлопці з гідністю виправдовували цю назву, як кадрові військові, так і представники добровольчих формувань. Вояки 79-ї Миколаївської десантно-штурмової бригади були в аеропорту Донецька з першого до останнього дня. Певний період перебував там і Алім Бороденко. Як правило, діставалися терміналів тільки вночі. Так, більше шансів залишитись живими. А того разу виїхали в день, і ворог цим скористався. Ну, вийшло, що куди смотрели пости. Їх перших. Як вийшло так, що танчик, сіпарський танк, вийшов на взльотку. БТР, в якому їхав Алім, йшов першим. Його побратим Микола Морозов у другому. Тут бах, ну як, доля секунди, да? Залп БТР подорвало, пламя. Все, починаю. Виривають нижню апарель, верхня заклинила, одного виталкиваю. Це Хардік, я вам пишу. Шведа Ігоря. Шведа, ти второго витащив. Шведа виталкав через кукушку, Хардіка виталкав. Наблюдательний люк зверху, де сидять піхота, так сказати, стрілки. Того виталкав туди, второго туди. Ну, вижу, що БТР горить. Вытащил пулемет, еще внедрился. Выскочил, смотрю, одна сзади БТР, впереди танк, взлетка. Все, ничего не вижу. Куда я приехал, что мне тут делать? Первая мысль, хватаю пулемет, буду по танку лупить. Смысл? Потом уже думаю, ну смысл? Поцарапать краску ему. Все, что я могу ему сделать. Забегаю за БТР, вижу, что вот этот старый терминал. И боец, не помню, кто мне. З третього полка спецназа, то ли з правого сектора. Машить, давай сюди. Алім запитав, скільки наших зайшло, і почув у відповідь, що він третій. Першою ж думкою чоловіка було повертатись до ПТРів, але його вчасно зупинили. Вони горіли всередині, вибухали боєприпаси. Та й дістатись другої машини було майже неможливо. Та вийшло, водій молодець, він побачив, що нас бахнули. Питався увести БТР, спрятати за наш. Слова помню. Чорного підбили. Ну, не встиг. Ну, так вийшло, що п'ятеро моїх в БТР і двоє в його БТР. Так вийшло, що зі всієї допомоги, яка мала надійти до аеропорту, залишився лише Алім Бороденко. Поранених перенесли до старого терміналу. Алім пригадує, що там також були кореспонденти Інтеру. От тільки розмовляти з ними після таких втрат 79-ки взагалі не хотілося. Алім трохи відпочив, і йому запропонували діставати своїх, які були в новому терміналі. Капітан мене провожав, там медики, ну, як показував, куди їхати. Говорить, прямо смотри, там прямо сепари, ззаді сепари і зліва сепари. Везде сепари. Тобто, смотри, не промаш. Ну, в цьому випадку хоч БТРи наші допомогли, що вони горіли, хоч щось видно було. І так вночі просто взяв своє оружие і просто пішов. Прийшов, знайшов своїх. Коли його побачили, були шоковані. У БТРі, як правило, їздило семеро. Того разу сів ще один офіцер. Після інформації про семеро загиблих, разом з ними попрощались із Алімом. Сталася ця трагічна подія, коли одразу стільки миколаївських десантників загинули 28 вересня. І з того часу історія неодноразово перекручувалась, говорить безпосередній її учасник Алім Бороденко. Ось цю історію за 7 вбитих десантників
Я от людей, которые там вообще не были, слышал уже раз 15 от разных людей. Вот у меня там кореш был, в первом бэтере 7 человек погибло, во втором мой кореш был ранен. Говорю, кореш, как зовут? Потом начинается выяснять, о, а мне так рассказывали. Книги сколько? Да, ну у нас как? Сказки бабушки Арины. Если с того времени, когда я вышел уже полностью с аэропорта, он меня расспрашивал только мой ротный, как все было. Остальным просто то ли неинтересно, то ли не до нас было. Я имею в виду высшему начальству. Алім Бороденко провів в аеропорту понад тиждень, здебільшого в башті. Там були свої особливості, хлопці виконували задачі, гідно обороняли споруду і навіть склали свої прикмети. Подмели пол, там поубирали, танк бахнув, все осипалось. Кожаний диван. Примета така, що ми вирішили просто, як тільки поубираємо, так і обстріл. Ну, вирішили не убирати. Два дні потерпіли, все одно обстріл. Побирали, обстріл. Кот з нами жив, по ньому орієнтувалися. Если спит на диване, все нормально, стреляю, значит, все нормально, не попадут. Если кот прячется, мы тоже вперед по нычкам, потому что что-то прилетит. Прилетало. 21 січня 2015 року впали останні перекриття терміналів. Обороняти більше не було що. І саме цього дня останні українські військові поїхали з аеропорту. От тільки ДАБ залишиться з ними назавжди. Адже неможливо виконати з пам'яті все те, що там відбувалося, та забути людей, які загинули, а дехто назавжди залишився під бетоном аеропорту імені Сергія Прокоф'єва. Марія Савицька, Артем Белібов, крапки над «і». І зараз у нас в студії ще гості. Це Володимир Семишкін, старший солдат, і Олег Чорний, молодший лейтенант. Обидва також учасники боїв за Донецький аеропорт. Доброго вечора. Раді вітати вас в нашій студії. Хлопці, наскільки я знаю, поїздка до аеропорту була суто добровільною. Чому ви погодились туди їхати? Володимир, ну, мабуть, вам слово. Так як-то особо не розсуждали, все ребята наши едут как-то отказаться, бросить ребят. Тем более, вот как вот только что был сюжет, наш товарищ Алим рассказывал, что вот ребята наши погибли, как-то и отомстить за них хотелось. Ну, поэтому мы особо не рассуждали. Ну, только месть, в любом случае, гибель людей, она должна как-то, ну, наверное, инстинкт самосохранения должен быть. А так вот бросаться в бой не страшно было? Да как-то мы не думали. Ну, весь взвод едет, значит, весь. А что было наиболее тяжелым в то время, когда вы там находились? Или самое неприятное – это вот заезд-отъезд? Ну да, как правило, самое трудное – это заезд и отъезд. Самое тяжелое? Самое тяжелое. Самое тяжелое – терять друзей. Блин, ну, товарищей. Или даже или ранеными, или это самое тяжелое. Ну, это получается, это морально тяжело, а вот именно физически, вот это, ну, самое такое вот трудное. Ну да, а если физически, тогда да, заезд. А почему так? Ну, то есть, я как журналист, который, ну, с этой темой работает достаточно давно, я знаю, давайте расскажем зрителям, почему это самое тяжелое. Ну, как бы нас ждут уже. Когда БТРы выдвигаются, нас уже ждут. Встречаются, да. Ну, противник, в смысле. Да. Ну, нас понятно. Уже ждут. Именно поэтому заезд-отъезд был только ночью. Да. А вот у меня такой вопрос, опять-таки, возвращаясь к материалу, который мы посмотрели. Почему тогда, вот, когда Алим доставал людей из БТРов, почему тогда поехали днем? То есть это ошибка, это чья-то, ну, я не знаю, это трагическая ошибка, наверное. Я даже вот не могу никак прокомментировать. Тогда у меня вот с ребятами не было. Может, это, может, разведка неправильно сработала, может, еще что-то. Какие факторы там повлияли конкретно, я уже не могу этого сказать. Расскажите, пожалуйста, какова жизнь в аэропорту? Как складывался ваш распорядок дня? Быт. Что вы там, быт, да, быт, и как вы умудрялись выстоять вообще в такой ситуации, в такой обстановке, под постоянными обстрелами? Ну, пожалуйста. Ну, я могу сказать. Да. Там, получается, служба налажена была так, как
сейчас я уже как бы могу сказать, как примерно как на боевом корабле. То есть все поделено по гнездам, по этим как позициям. Там, то есть в этом отсеке, там, например, 4 человека. Вот они 2 через 2 дежурят. Все. И там же и готовят, там же и спят. Владимир. Да. Ну вот с утра мы, допустим, ну вот, как я скажу, утро. Это вот ночью отстоял смену, ну, проснулся, вот утро наступило. Все, если не стреляют, это кофе, чай какой-то, позавтракали, и потом потихоньку начиналась атака. Ну, чем-то занимались, да. Как атака начиналась. Ну, как правило, у них же тоже в основном было как по распорядку. Дежурный стрелок, да. Этот. Да. Что такое дежурный стрелок? Дежурный стрелок, ну, всегда тишина. Рядышком, где-то, или с канализацией, прямо под самыми окнами. И просто начинают монотонно стрелять просто в стену. Бах-бах. То есть это противник. Потом кто-то начинает, да, отвечать. Потом они начинают отвечать, и все, пошла перестрелка. А расскажите, пожалуйста, вот были какие-то ситуации, или, может быть, люди, которые впечатлили, или ситуации, которые вот вы проигрываете в голове до сих пор? У меня, конечно, последний бой в этом, в старом терминале. Как это было? Ну, когда штурмовали, взяли штурмом. Когда пришлось отходить со старого терминала. Это когда было, расскажите? А я точно не могу. Чуть подробнее. Вот вспомнить не могу. Уже конец ноября, вот 29-30. Да, 29-е. Как раз. И граната тогда меня зацепила после. Ну, вот когда парни наши флаг поставили. Ну да, да. Это знаменитая вот эта везде картина. Там, кстати, один погиб из них. И чем впечатлил этот бой? Что в нем было такого? Чем он отличался от других? Ну, там было десятка, наверное, на пределе вообще человеческих возможностей. Без, усталость вообще такая нечеловеческая. Когда нельзя даже автомат поднять. А Володя, ты? Ну, вот у меня примерно вот те же события, только чуть другая локация. Ребята были в терминале, и мы должны были их приехать забирать и привести смену с 90-го батальона 81-й бригады. И шли крайне в колонне, нас вот с водителем нашим, я наводчиком был, и нас с Женей Решетниковым нас подбили. И мы 2,5 часа простояли на взлетке под обстрелом. Вот. С полным десантом на борту. Да, с полным десантом на борту, с поклажей. Вот я тогда думал, ну все. Ну то есть вы уже прощались с жизнью? Да. И вы как вы выбрались оттуда? Благодаря чему, кому? Ну, получается, у нас рация была, прямая связь с командиром батальона, с минометной батареей. Нас прикрывали огнем минометов. И вот наш товарищ Хаттабыч, да. О, мы уже много раз о нем слышали. Да, вот он приехал, снял с нас десант, отвез в терминал и на обратном пути зацепил нас тросом, привез в Пески. Все живы-здоровы? Да, все живы-здоровы. Скажите, ребята, а вот было ли место там каким-то маленьким радостям? Или, может быть, маленькие радости воспринимались подвал. Там как совсем, как очень большие? Подвал старого терминала. Да, там было тихо, можно было зайти к доктору. Единственный раз в сутки, когда снимался бронежилет, это в подвале. То есть это было место такое безопасное? Да. И именно там обитал ваш доктор? Он был полностью заминирован. Этот еще такой вот светлый момент был, когда тоже утром проснулись, а ребята вот стояли с нами правосеки в старом терминале, вот это середина октября. У кого-то был день рождения, прислали посылку. Прислали хорошего кофе заварного и шоколада, много. И мы вот пили хороший кофе и объедали шоколадом. То есть, казалось бы, да, для нас здесь вот такие мелочи, ну, обыденное кофе и шоколад, а для вас там... И тортики вам вроде как передавали? Тортики – это вот подразделение маршала, вот мы их меняли тогда, это им привозили. А вот еще такой вот случай был, вот каждую ночь у нас вот
как их назвали, то ходоки, я их называл сталкеры. Ходоки, да. Это ребята каждую ночь перебегали в новый терминал, чтобы взять боеприпасы и там воду, еду. И Андрей Горбань покойный, он шел с группой, уже обратно возвращались. У него, получается, на плече мешок с гранатами для подствольника, а в другой руке ящик с печеньем. Ему говорят: Андрей, там брось ты его, это ж неудобно нести. Говорит: нет, говорит, не брошу, я за него жизнью рисковал. Говорит: мне так печенье хотелось. А вот действительно хочется каких-нибудь, я не знаю, там мороженое, печенье, сладости, фруктов? То есть, наверное, то, что... Второй раз в этом один из ходоков провалился в отверстие, ну, в подвал этого старого терминала. Два вернулось, ушло три, а вернулось два. И чем закончилось? Вылез. Очень, да, говорит, что не знаю, он сколько там, полтора часа просидел, говорит, самое длинное полтора часа вообще, которое, говорит, у меня в жизни в подвале там сидеть. Ну, судя по тому, как вы вспоминаете о происходящем, все-таки там было место и каким-то шуткам, ну, наверное, без шуток вообще там было, конечно, очень сложно. Грустно это не хочется вспоминать, честно говоря. Ну, там любое, что вот, ну, все, что хорошо заканчивается, там, или это бой, или там, может, какая-то там, кто-то анекдот в интернете нашел, прочитал, всем рассказал, это вызывает там бурю положительных эмоций, смеха, вот, ну, разрядка. Да. Вот ваши коллеги, как раз о которых ты говорил, которых вы меняли, да, не развлекались тем, что выкладывали в интернет всякие там обращения к террористам. У вас что-то подобное было? В пиццерию звонили. Да, я в пиццерию звонил, заказывал. Подробней. Получается, это тоже надоело сухпай сидеть на одном и том же, на этой перловке, на этой тушенке. Захотелось пиццы, ну так... Деньги наличные у всех понемножку были, ну, думаем, скинемся, закажем. Ну, в интернете нашли номер пиццерии, Донецкой звоним, мы заказываем пиццу, спрашивают, куда привезти? Ну, такие, ну, старый терминал, Донецкий аэропорт. Пауза такая минутная. Вы шутите? Нет, серьезно. А с кем я разговариваю? Украинская армия. Ну, извините, наверное, курьер не поедет. Да пусть это, не боится. Там еще как раз вместе с нами находился такой... полковник Зубовский, он был старшим по аэропорту, это заместитель командира 93-й бригады был на тот момент. Он говорит: ради бога, я сейчас договорюсь, там вызовем пару танчиков в прикрытие, артиллерии прикроем, так что он золотится. Мы еще ему бонусом даже кожаный диван с итальянской мебели отдавали, ну так никто и не приехал. Ну я не думаю, что вы всерьез рассчитывали на то, что к вам кто-то приедет. Ребята, а с какими чувствами уезжали из аэропорта? Было какое-то, я не знаю, там ощущение облегчения, что, слава богу, едем отсюда. Все-таки, ну, одно дело, когда находиться на других территориях, где ты можешь, я не знаю, ну, чуть дальше от линии боевых действий отойти, а тут просто каждый день под обстрелами, как вот покушать сходить, так они, наверное, вас и поливали. Ну да, вот такое облегчение было. Что я помню, еще замерзли очень сильно вот с Олегом, мы как раз ехали... вот на десанте с одного борта сиденья, а там в БТРе не работала печка, дуйка с нашей стороны. У нас так замерзли ноги, пока мы до Краматорска доехали. Но тем не менее, насколько я понимаю, да, вот был бы приказ, вернулись бы просто без раздумий, да? Куда, конечно. Куда деваться? Последний вопрос, который я вам задам, ну или как у вас говорят, крайний. Наверное, вы его не раз слышали. А был ли смысл держать оборону аэропорта столько времени, столько людей полегло? Действительно ли нужно было это делать? Ну, как бы сказать, а как спросить тогда у любого там бойца-пехотинца, нужно ли тебе охранять свой окоп или не нужно? Ну вот аэропорт сейчас разрушен полностью. То же самое. Нужно было, нужно, наверное. Володя. Тогда нам было нужно. Сейчас, не знаю. Ну, уже просто куча мнений сложено, уже 2 года прошло, уже, в принципе, на выбор есть мнение, можно поинтересоваться, так что, я думаю... Ну, на выбор это другой вопрос, меня интересует ваше мнение, как людей, которые непосредственно участвовали в обороне. Ну, я считаю, что и был смысл его держать. Вот какое-то время, пока мы там были... Ну, во-первых, если бы мы его не удержали, мы погибли. Это такой смысл инстинкта самосохранения. Ну да. Чем дольше мы его продержим, тем дольше мы живы останемся.
Ну що ж, я дякую за те, що живими залишились, дякую за те, що завітали до студії. Я дякую вам за те, що ви були там і захищали і нас тут, і взагалі всю нашу країну. Я бажаю вам успіхів, удачі. Спасибо. На все добре вам. Ну, а ми продовжуємо випуск. З початком 2017 року набули чинності численні зміни до порядку оподаткування та механізмів контролю за малим і середнім бізнесом в Україні. Для роз'яснення та пошуку спільної мови була влаштована зустріч підприємців з фахівцями структур, від яких напряму або опосередковано ці підприємці залежать, в першу чергу, структур контролюючих. Ініціювала зустріч голова регіональної ради підприємців при Миколаївській облдержадміністрації Олена Герасимчук. А бажаючих дізнатися подробиці, велика зала бізнес-центру Олександрівський ледь вмістила. Надо учитывать, что сегодня на встречу большое количество людей пришло, которые не являются членами каких-то общественных организаций, то ли ассоциаций, то ли профсоюзов, то ли членами межотраслевых советов, которые мы создавали этим летом. И естественно, что у людей возникают вопросы, как жить. Я думаю, что самый первый для меня положительный результат является то, что сегодня эти люди задумаются, что нужно входить в какую-то общественную организацию, потому что там можна отримати своєчасну інформацію, там отримати захисту. Після публікації цьогорічних нововведень часто звучать заяви про те, що метою змін є знищення малого та середнього бізнесу. Представники фіскальної служби та інших контролюючих структур заперечують. Функції у нас в службі, як були, так і залишились. Вони абсолютно не змінились. Йде просто перенаправлення функцій більше на центральний апарат з районів. По поводу усиления налогов, как бы сильно большого усиления нету, тем более, что сегодня проводится работа с органами местного управления, самоуправления по поводу принятия ставок. Мы нацеливаем органы местного управления, то есть проводим такую работу, чтобы они дифференцировали ставки, которые будут удобны и для бизнеса, и для бюджетов разных уровней. Поэтому, что говорится по поводу усиления каких-то функций, ну, они остаются прежними. Хоча відомо, що штрафи за певні порушення значно зростають, в тому числі через збільшення розміру мінімалки, яка є основою для розрахунку суми стягнення. Штрафи радикально повишаються, розширяються тільки в одному вопросі – в вопросі трудових отношений. Ну, к сожалению, данный вопрос, он всегда будировался, всегда обсуждался. Ну и вы знаете, фискальная служба всегда предупреждала, что необходимо упорядочить отношения между работодателем и работником. Те годы работы, которые предшествовали сегодняшним, так сказать, увеличению штрафом, они, ну, не привели к результату. И просто-напросто всех субъектов предпринимательской деятельности служба призывает к тому, чтобы упорядочили всего лишь навсего отношения. Загальне ж враження від підвищення мінімальної зарплати, що це спроба стимуляції підвищення соціальних стандартів. Власне, так і стверджує прем'єр-міністр. Невідомо, втім, наскільки економічно обґрунтоване ці рішення. І, що також важливо, це може закінчитися банальною зрівнялівкою, коли кваліфікований фахівець і початківець, або, наприклад, прибиральниця, будуть отримувати однакові зарплати. Хтось називає це невимушено жорстокою дією, хтось погоджується з користю від цього рішення. Йдеться про необхідність сплачувати єдиний соціальний внесок навіть для непрацюючих підприємств. І є у нас така статистика. З 19 декабря, тобто коли вже проекти опубліковувалися законодавчих цих актів, до 6 января было подано заявок на закрытие, 3558 предпринимателей подано заявок на закрытие. И хочу обратить внимание, что из них нулевые отчеты за последние года сдавали 3190, вообще не подавали отчеты 361, и только те, которые какие-то доходы имели, какие-то отчеты подавали с цифрами, всего лишь навсего 7 человек. То есть живых предпринимателей практически не было закрыто. При этом в декабре было зарегистрировано 316 предпринимателей, и ими уже было уплачено 87 тысяч гривен. Одне з найгостріших питань – розширення переліку товарів, продаж яких вимагає застосування касових апаратів. По этому вопросу у нас сегодня не стоит
задачи ходить и проверять прям сразу, вот завтра вышли и побежали проверять. Если вы заметили, по данному вопросу сегодня уже какое число, мы не провели ни одной проверки. В нашей службе не стоит задача бегать, кого-то вылавливать, штрафовать и так далее. Поэтому мы сегодня пришли к вам навстречу для того, чтобы упредить эти моменты, дать вам возможность привести свою деятельность в соответствии с нормами сегодняшнего законодательства. А законодавство до можливих порушень ставиться доволі суворо. Первый штраф 1 гривна. Это вот сегодня пришли. Завтра пришли, это двукратный размер от сделки. От сделки. Продали стиральную машинку за 8 тысяч, значит 16 тысяч штрафов. Говорить о том, что эффективно мы сработали, я думаю, что эффективно, потому что это первый за большой период времени диалог с массой людей. Сегодня задача была поменять их мышление, поменять их подход к бизнесу и озадачить их над тем, чтобы более тщательно, более внимательно начинали изучать нормативную базу. Найближчими днями подібні зустрічі будуть влаштовані в районних центрах Миколаївщини. Перша запланована на 24 січня в Очакові. Велике завершальне свято новорічно-різдвяного циклу «Хрещення Господнє» у народі Водохреща відзначали 19 січня. Цього дня у храмах лунали святкові служби, а далі йшли до освячених ополонок. За кілька годин до початку освячення води на церковному подвір'ї вже збираються люди. Крани у ємності з водою перевіряють, черга поступово збільшується. До свята готуємося зарані, купаємося. Ну, правда, не в ополонці вдома. Ну. І вечеря вчора була, вся сім'я збиралася. Ми вдома трошки посвятимо всіх рідних, близьких. У мене мама в селі живе, їздю до неї, трошки привезу її. Так, квіти деякі вкропимо. У кафедральному соборі Касперівської ікони Божої Матері людно, ще триває служба. Тим часом людей на вулиці більше. Розкладають на землі пляшки з власною домашньою водою, запашні осінні квіти та налаштовуються чекати далі. Приходимо в церкву, святимо воду. Потом дітям роздаємо, які не ходять, поки возраст не підійшов ще. Використовують освячену цього дня воду традиційно для енергетичного очищення. Ну, жена ходить там вдома, значить, кропить, там, п'є. Коли плохо чувствуюся, я п'ю, і легше становиться. Очікувані зцілення тілесного та духовного не забувають і про Україну. Городянам бажаю дуже миру. Саме перше – здоров'я, щастя і миру, аби закінчилась війна, щоб було все добре. Святкова хресна хода та традиційне купання у день хрещення Господня у полонці відбулося і на Нижній набережній. Хода до Енгулу, незважаючи на доволі відчутний морозець, назбирала чимало охочих. Сучасні протиріччя щодо походження масового купання в ополонці не відлякують тих, хто вірить у диво та очікує на нього. В Миколаєві до цього свята обладнали три місця. Передує купанню святкова служба, молитви та благословення. Приходя на Йордан, хочемо теж очиститься, просвітитися і бути Божими людьми. Пусть Господь дарить нам силу духа, крепость веры, благочестие и чистоту. Мир Божий да пребывает со всеми вами. С праздником, дорогие братья и сестры! Традиційна ополонка у вигляді хреста, рятувальні спецзасоби та пильний нагляд працівників Державної служби надзвичайних ситуацій. Розпочинали купання справжні чоловіки. Цього тижня щойно відкритий фехтувальний зал у парку «Перемога» приймав перші змагання і одразу всеукраїнського рівня чемпіонат серед кадетів. Про цей турнір, перспективи фехтування в Миколаєві і Україні загалом. Про свої плани розповіла в інтерв'ю нашому телеканалу наша видатна землячка, чемпіонка і призерка Олімпійських ігор Ольга Харлан. З нею спілкувався Федір Бондар. Чемпіонат серед кадетів засвідчив той факт, що фехтування стає все більш популярним в нашій країні. Хоча тренерам і, звісно, самим спортсменам ще потрібно багато працювати. Це покоління, яке займається фехтуванням, для них є зал. Да? І
они будут видеть то, как оно должно быть. И они не знали, как мы там тренировались в той в школе, которая на Пушкинской, да, там условия не очень хорошие, мало места. И, ну, вот так мы выросли. И мне кажется, поэтому украинские спортсмены настолько сильные, потому что они вырастают в таких условиях. То, когда они попадают в условия там, просто для тренировок, для спаррингов где-то за границей, они чувствуют, что вот они могут еще. Ну, поэтому, вот, мне кажется, я одна из них. А перед відкриттям залу Ольга Харлан провела невеличку екскурсію для президента України. Я розказувала йому, как бы так екскурсію проводила по нашому залу, розказувала про дорожки, про какой, ну, на самом деле это новые дорожки, на которых фехтуют на соревнованиях, на тренировках. Нам очень важно фехтовать на тех же дорожках, которые будут на соревнованиях, потому что привыкать к покрытию. Очень важен нам пол, именно вот покрытие, которое резиновое, потому что у нас могут там страдать колени, спины, то есть это все. Потом аппарат, вот эти фехтовальные, которые мы фехтуем, все вот это оборудование, это все тоже для нас важно, и в этом зале это все-таки выдержано, и все достаточно хорошо сделали. Новий зал олімпійська чемпіонка називає кращим в Україні і таким, що відповідає найсучаснішим вимогам. Зал, на самом деле, очень светлый, просторный, там тепло, там много места для тренировок, для соревнований, много дорожек, 8 достаточно много, самое большое количество в Украине дорожек в зале, потом раздевалки, то есть все вот эти помещения, они хорошо сделаны. Хочется теперь это все, чтобы сохранилось в чистоте и в порядке. Ну, так, конечно, все будет хорошо. Трибуны – это самое главное для нас, трибуны, чтобы люди не стояли вот возле дорожки, а были ограждения, и чтобы им было удобно сидеть. Торік Ольга перенесла операцію на плечі – професійна травма. Поки що проходить курс реабілітації. 2,5 місяці провела у чоловіка в Сполучених Штатах Америки, де він працює. Власне, спортивне життя змушує постійно бути в роз'їздах. Але справжній дім, запевняє Ольга, в неї один. Ніколаїв – це мій дім, мій город, в котором я родилась, выросла, Намыв, мой район, в котором я в том роддоме родилась, поэтому я там прожила 20 лет, да, и сейчас мы живем на Северном. Багато було пропозицій змінити громадянство від різних країн, але і в цьому питанні спортсменка непохитна. Давно уже не было предложений, потому что все уже знают мою позицию по этому поводу, и все знают, что я люблю свою страну, и хоть у нее сейчас не лучшее время, и все не очень хорошо, то есть я все равно люблю свою страну за то, что она такая сильная, и я не поменяю ее. Многие меня за это: Оля, вот, а там. Я говорю, везде лучше, дома хорошо. Загалом, каже Ольга, минулий рік був вдалим. Завоювали медалі на Олімпіаді в Ріо, на Чемпіонаті Європи. Сьогодні основне завдання – відновитися після операції та влітку продовжити виступи на змаганнях високого рівня. Чемпіонат Європи, чемпіонат міра у нас июнь і июль, да, кінець июля. І от я думаю, в тому часі я вже точно встановлюся. Федір Бондар, Олександр Пан, крапки над «і». Ми анонсували матеріал про обійми, але хронометраж програми жорсткий, тому просто побажаємо обіймайтеся частіше. І на цьому все. На все добре.